Метою російської атаки були енергооб'єкти в 6 областях України. Були зафіксовані влучання у Полтавському районі, на Вінниччині та Запоріжжі. Україні довелося запросити допомогу країн-сусідок. Імпорт електрики відбувається і зараз. І докладніше про ситуацію поговоримо зі Світланою Гринчук, заступницею міністра енергетики України. Вона з нами на зв'язку. Пані Світлано, вітаю вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Отже, в ніч на 8 травня росіяни ударили по об'єктах генерації в 7 областях. Які об'єкти зазнали ударів? На жаль, так, дійсно було завдано удару по об'єктах генерації. Також пошкоджувалися лінії електропередачі, об'єкти системи, оператора системи передачі. І внаслідок чого нам, на жаль, доводиться, це призвело до чергових втрат і генерації, і пошкодження об'єктів системи передачі. І, на жаль, нам сьогодні доводиться, особливо в пікові години, обмежувати електроенергію для промисловості і залучати аварійний імпорт від країн-сусідів, для того, що, особливо в пікові години, для того, щоб балансувати систему, для того, щоб покривати споживання. Пані Світлано, якщо говорити у грошах або відсотках, або ваттах, яких збитків завдав нам ворог? Ну і який дефіцит зараз в енергосистемі? Збитки значні, скажімо так. Ми ще зараз продовжуємо оцінювати збитки від останніх атак, тому що тривають розбори завалів, триває оцінка пошкодженого обладнання, триває оцінка того, що можна відновити, а що, на жаль, вже не підлягатиме відновленню. І зараз ми думаємо над різними варіантами додаткових потужностей до енергосистеми, особливо, що стосується процесу підготовки до наступного опалювального сезону. Якщо говорити про дефіцит, то залучається зараз екстрений імпорт десь в обсязі 3% від загального споживання. Однак це все одно значні величини, і, на жаль, через постійні атаки, особливо прицільно на енергооб'єкти, ситуація в енергосистемі залишається складною, хоча ми намагаємося тримати її в стабільному стані, і тут не втомлююся просити наших споживачів, як промисловість, так і побутових споживачів, все-таки економно споживати електроенергію, особливо в пікові години. Це значно допомагає енергетикам стабілізувати систему, тримати її в стабільній роботі для того, щоб нам не довелося вдаватися до значних відключень. Угу. Ну, якраз напередодні у нас був перший такий вечір. Як напередодні енергосистема пройшла оцей вечірній пік або максимум? Ну, і як взагалі промисловим підприємствам берегти себе від знеструмлень, тому що ситуація може тривати? Піки споживання ми проходимо зараз з залученням допомоги від наших партнерів, країн-сусідів. І, на щастя, наша енергосистема повністю об'єднана з європейською енергосистемою, і ми маємо можливість отримання цієї допомоги. Що стосується промислових об'єктів, ми просимо по можливості переносити виробничі процеси на непікові години, денні години, в тому числі користуватися можливістю комерційного імпорту, адже за рішенням уряду, це було і попередню зиму, і зараз, що ті підприємства, які залучають понад 50% своїх потреб покривають за рахунок імпорту, вони убезпечують себе від відключень. І якщо підприємства і промисловість користуватимуться цими можливостями комерційного імпорту, це також значно допомагає балансувати систему і зменшує навантаження на енергосистему. Угу. Ви згадали про те, що ми зараз використовуємо допомогу наших партнерів, сусідів. А на яку допомогу відновленні енергосистеми, на чию допомогу ми можемо покладатися або розраховувати? Практично всіх наших партнерів. Ми постійно працюємо з нашими країнами-партнерами і отримуємо від них від початку масованих атак на енергосистему, які почалися ще в 2022 році, постійно отримуємо допомогу. І за їхньою допомогою також, в тому числі, ми змогли зробити найбільшу ремонтну кампанію в минулому році і пройти минулу зиму без відключень. Зараз партнери активізували знову свою допомогу, і міністр енергетики Герман Галущенко постійно комунікує зі своїми колегами, міністрами енергетики,
енергетики різних країн Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Канади, Японії. Вони всі допомагають нам, як і обладнанням, на що ми зараз і ставимо акцент, що нам потрібна допомога саме обладнанням, обладнанням, яке є в наявності, яке не потребує додаткового часу на виготовлення. І партнери значно допомагають нам цим, допомагають і потужними генераторами, і обладнанням для ремонтів, і установками, які допоможуть нам установити додаткові генеруючі потужності. Тобто цю допомогу ми отримуємо. Так ось сьогодні було підписано черговий меморандум з Міністерством економічного розвитку Німеччини, і вони додатково будуть фінансувати в розмірі, це перший транш, в розмірі 45 мільйонів посилення стійкості і стабільної роботи об'єктів системи передачі. Адже ми знаємо, що підстанції «Укренерго», які є також критично важливими для передачі електроенергії наявної, вони також постійно знаходяться під ворожими атаками. Тому вся ця допомога є вкрай важливою для нас. І ми в постійній комунікації з партнерами. І ще раз, користуючись нагодою, хочу подякувати їм, тому що дійсно значна допомога надходить від них. Доєднуюсь до вашої подяки. А скажіть, будь ласка, от якщо брати, ви знову ж таки згадали про 2022-2023 рік, блекаут взимку, чим відрізняються от теперішні атаки від зимових ударів? І чи є в наших енергетиків тепер вже досвід, який зараз допомагає? Відрізняються, напевно, тим, що теперішні атаки, вони є дуже прицільними. Ворог чітко розуміє, що він хоче пошкодити, чітко розуміє, який вплив це матиме на загальний стан енергетичної системи. Тому в цьому і є різниця. Якщо атаки масовані 22-23, вони такі були більш загальними, то зараз обстріли дуже-дуже прицільні. І саме по тому обладнанню, по тим об'єктам, які є критично важливі для балансування енергетичної системи. І ми розуміємо якби їхні цілі, тому користуючись вже існуючим досвідом, адже наші енергетики, знаєте, сьогодні у мене була зустріч з норвезькою делегацією, і ми якби обговорювали ситуацію в енергосистемі, і вони мені кажуть: Світлана, ми впевнені, що ваші енергетики придумують, як вийти з ситуації і цього разу. Я кажу: ну, сподіваюсь, ви нас не переоцінюєте. Вони, ну, їхня реакція була, що те, що демонструють наші енергетики, з захопленням за цим спостерігає весь світ. Однак ми би хотіли уникнути цього, і хочеться, щоб і наші енергетики могли працювати вже в більш спокійних і стабільних умовах, тому що кожного разу працювати на межі виживання – це також такий великий виклик для нас всіх. У будь-якому разі ми дякуємо нашим енергетикам. Я дякую і вам за цю розмову і за вашу роботу. Це Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, була в нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую.